Музей «Нескорені», що у Чорному острові, є прикладом збереження правди про російсько-українську війну. Над його створенням працювала команда небайдужих людей – волонтери, атовці та історики. Його унікальність у відкритості для відвідувачів, демократичності, а також у шанобливому ставленні до захисників України. І якщо ми будемо пам'ятати, буде жити про них віра, пам'ять, робити все можливе для перемоги. Громада багато робить, допомагає частині, людям. Я думаю, ми вистоїмо. Якщо нам буде навіть дуже важко, то не буде, по крайній мірі, соромно за нашу діяльність, за наше життя. Відвідала музей матір одного із загиблих – Михайла Колянова. Жінка каже, поки це єдине місце, де можна вшанувати пам'ять сина, адже тіло ще поки не доправили на малу батьківщину. Кожен день я плачу, і чекаю його. Вночі хтось стукає, хтось, я вже думаю, що вже прийшов чи привезли його. Нині дуже важливо зберегти свідчення про українську звитягу та передати правду наступним поколінням. Оскільки визвольна війна триває, колекція новоствореного музею поповнюватиметься цінними експонатами, які відтворюють сьогодення. Хочу передати вам в музею такі перепуски до штабу АТО. Одна з них моя особиста. Дякую. Також до колекції вашої гільз хочу подарувати гільзу артилерійської системи, яка займе достойне місце для цієї колекції. Для жителів Чорноострівської громади цей музей є місцем слави і пам'яті місцевих героїв, які віддали життя за Україну та її незалежність.